Хмельницька міська рада в позовній заяві вимагає знесення збудованої споруди. Ну і, власне, і далі стоятиме на своєму. Вимога в нас однозначна, вона не міняється. Ми стоїмо на тому, що будувати прибережні смугу в тій відстані, в якій, власне, будівництво здійснюється, це в порушення водного, земельного кодексу, плюс будівництво здійснюється без земельної ділянки, тому що 27 січня Хмельницька міська рада відмовила ПП «Ультрасервісу» продовження оренди земельної ділянки. Наразі це земля загального користування.